Друзі, всім привіт! Маємо наступну історію. Звернувся до нас хлопець з проханням підібрати йому автомобіль, але в нас в цьому місяці оверзавантаження, і ми тупо банально не встигли відповісти на його дзвоник. Тому він був вимушений звернутися в іншу компанію. До речі, користуючись нагодою, скажу черговий раз на початку відео, що у нас є відкриті різні гарячі вакансії. Подробиці будуть внизу під відео. Але, друзі, це, як ви зрозуміли, не кінець історії. Справа в тому, що цей самий хлопець до нас зателефонував через тиждень і каже, все нормально, мені оглянули автомобіль в іншій компанії, але мені це не сподобалось. Причому не сподобалось настільки, що я прошу вас подивитись його заново. Доброго дня ще раз, це Дмитро 1 авто. Так, Дмитрий, так. А скажіть, будь ласка, як я до вас можу звертатися, от я з вами не познайомився в першій розмові. Дуже приємно. Прислать видео первого человека, который мне делал. Я вам сброшу, ну, конечно, такие ребята. Ребята молодые, глупые, скажем так. Я разумею. Они там вообще подошли, говорит, те им говорят, она не крашеная. И они там в разговоре стоят и выясняют. Да, проверь все-таки. Хотя, что проверять, она же не крашеная. Им же Шпор сказал, что она не крашеная. И вот они думали, потом все-таки он достал этот, вроде как сказал, что есть замечание, одна дверь крашеная. Там коцка, там что-то нашел, там перешить надо, там химчистка, там полировка, там стекла на фарах не... Ну, короче, такие. Я говорю, там хоть под низ залезьте, посмотрите, вдруг там Порш говорит, все нормально, а там все течет, и потом я к ним, грубо говоря, как только стану к ним на гарантию, к примеру, у меня начнутся проблемы, да, потому что, может, они так заманивают. Ну, хорошо, залез под низ, вот просто прошелся, что типа там, грубо говоря, что пыльники не поотлетали, снял мне, да и все. А что там внутри, что там, коробка не течет, нет ли подтеков на дверь. Це була розмова нашого замовника і нашого менеджера. Після цієї розмови замовник скинув відеоогляд інших підбірників. Ми, чесно кажучи, його передивилися. І лише після цього ми зрозуміли, чому замовник був невдоволений, чому він почав негативити. І сьогодні ми подивимось відео іншої компанії з автопідбору, сьогодні ми подивимось наше відео. І, чесно кажучи, це не заради хейту, не заради того, щоб засрати іншу компанію. Насправді, це робиться не для переглядів, хоча з хейту я розумію, що переглядів завжди воно в космос летить і все там причудово. Але нам це потрібно для того, щоб донести загальну думку про автопідбір, який він повинен бути якісним в Україні. І це буде, ну, нехай непрошена, да, як ви казали, непрохана. Дякую. Непрохана порада для того, щоб покращити взагалі сервіс автоподбору у нас в Україні. Смішки з смішками, як кажуть, пирожки з горішками, чи що? Вау, задній клімат, подивіться, вау, у мене такого нема. А от це не крашено? Ні, понял. Ну ладно. По двері задній. Ну-ка, сравнім, що там мені не нравиться слой. Ну якщо це хлопець їздив, то, звісно, позор. Більше погляду не було. Внизу двері, здесь вона где-то в одному місці постійно паркувалась і в какой-то столбик постійно набивалась. Опять же, це полировками все не уйде. Ну вона їздила, да, типу. Ну ужас якось я не бачу. Це все справляється абсолютно. Дивіться, друзі, для того, щоб було зрозуміло, що далі буде відбуватися, я розкажу, що саме стало незрозуміло нашому замовнику. Хлопці зробили відео хаотичне, тобто у нас відео йде поетапно, тобто ми спочатку виглядаємо, наприклад, передню частину автомобіля, потім боковину, задню, іншу боковину. У них воно йде хаотично. Ми дивимося крило, потім ми дивимося задній лівий диск, потім ми дивимося передню праву фару, потім ми дивимося салон, потім ми далі оглядаємо кузов, коротше, хаотично. Ми зараз спробуємо структурувати все їхнє відео по саме по кузову, для того, щоб ми спілкувалися вже поетапно. І ми не порушимо самої думки того, що хлопці доносили, але ми її просто каталогізуємо. Для тих, хто захоче подивитися повністю відео ціліком, ми його залишимо внизу по посилці під відео, ви можете ознайомитись і зрозуміти, в чому саме помилки. А зараз ми просто каталогізуємо і покажемо. Давай огляд машини почнемо. Побачили галь. Поприїжджали галі. Не одна галя, а смішки з смішками, як кажуть, пирожки з горішками, чи що. В общем, є гальки. Нічого страшного. Гальки чого? Тому що полірована деталь, не убрали гальки. Якщо вона полірована, можливо, крашена. А от це не крашено? Ні, понял. Ну ладно. Так, давай почнемо візуально, я йому покажу. Так, да, і всю машину бажано відполірувати, бо це Cayenne, ну це не однозначно відполірувати. У нас на спойдерах є трошки бордюрки,
Бач? Я тобі можу це питання вирішити в оригінал. Ніхто навіть не замітить, навіть на Porsche не поймуть, що це був фарбований диск. Це ми зробимо. 100%. Це говорить про що? Їздила або дівчина, або людина, яка не вміє їздити, не підходить, тому що Porsche купляють всі, хто вміють їздити. Значить, їздила дівчина, правильно? Ну, не знаю. Та в смислі не знаю, ти подивись сюди. Думаю, так, да, може і ні. Ну, якщо це хлопець їздив, то, звісно, позор. Максимальні фари. А тормозні диски ще не проговорили на ній? Бо у них сотка вони стоять, ці диски, в круг. Тут вже бордюр чуть-чуть є, а ззаді гляну. А, є ще вмятинка. Повністю кузов на цій машині алюмінієвий, ми це теж можемо справити. Так що видно не буде. Та ні, задні вже треба міняти. Я вже такі ззаді на своїй машині міняв. У мене такий же Каєн, просто я знаю. Реально міняв. Потрогай, Макс. Ну, я не знаю. Для мене це вже трохи не норматив. Та я б їздив. Ну, ти б їздив, а я би поміняв. Ну, та її відполірувати, всю, це все уйде. Її треба всю полірувати. Так. Не тріснути ззаді? Не де? Бо в них, я знаю, що тріскаються. Слухайте, труби, це у мене чорні опціональні, Женя заказував. І оце в мене пофарбовано. І оце в мене покрашено, глянь. Ну так, да, тут ні. Ну так, да, тут не виходить, бачиш, він такий структурний. Це стандартна опція ОС-ки. Ну не чорні, чорні це заказна, так? Да? Ну тут поребрам, якщо подивитися, теж є чуть-чуть вмятин. Ось вмятин. Ну, слухай, візуально машина є, якби, слід експлуатації, це нормально, з урахуванням. 100 років машина. Ну, вона їздила, да, типу. Ну, ужасу якогось я не бачу. Це все і справляється абсолютно. А можеш прибором своїм покласти? Так, поправлю. Інтересно. Ну, так візуально, вроді, нічого не крашено. Вона все ж алюмінієва. Що там, щось двері не точиш? Більше. А скільки? Може, це у нас красиве? У нас же ж так можемо так, зробити, 110, 102, 105. І не буде видно. Хоча тут 130. А якщо що, Жека мені напише? Тут 150 десь. Ладно, це розберемося потім, не на відео. Добре, так, типу, все чітко. Кузов, все рівно, все чітко. Тільки двері, Макс каже, задня права. Питання в нього. А все інше. Ну, блін, звісно, на бампері можна поторгуватися. Бач, коцка, то, що я казав в першому відео. Вмятинка тут є. Ну, скажу так, не ідеальна машина. Не ідеальна. Ну, пробіг, як у мене. Ага, ось все, бач, пропустили. Да, що, значить, ходи вокруг машини, роздивляйся, і все одно щось пропустиш. Оце тернули, і ось пленку чуть-чуть сірвало. І, друзі, якщо підсумувати, то це весь огляд кузова, що був. Більше огляду не було. Оце все, що було по кузову. Але тут все одно видно, що хлопці на слово вірять тому, що крило фарбовано, запитують вони. Ні, не фарбовано, окей, не фарбовано, не фарбовано. Друзі, нікому не треба вірити на слово, тому що там продають автомобіль. Задача менеджера по продажу автомобілів – продати мрію. І, звісно, що мрія повинна бути не фарбована. А чи дійсно це так? Ну, це треба перевіряти. Звісно, що в кінці там достали толщиномір, але жодного показника толщиноміру не було. Тобто якогось соцдоказу того, що щось відбувалося, його просто нема. Тепер, що стосовно дверей. По дверям дійсно хлопці знайшли там декілька коцок, але якщо подивились би трошки ретельніше, не гігі-га-га, там з гумором, там з сміхуйочками, а віднестись більш серйозно до поставленої задачі, тобто, ну, задача ж яка, треба оглянути автомобіль і зробити вердикт, треба брати або не треба, якщо, або просто сказати, які недоліки у цього автомобіля, а тут що? Спочатку задня частина, потім двері, потім перед, потім знову задня частина. Це більш-менш ми структурували. Тепер щодо бампера. Коли ви бачите, що десь щось приїхало в цей бампер, треба відкривати капот, дивитися більш глибше, тому що саме там скриваються якісь сліди. Це, я скажу так, дуже повезло, що це був дійсно легесенький тичок. А якщо це був би трошки сильніший удар і нормально зроблений, а ви не подивилися, то це просто була б, ну, така лиха біда, скажімо так. І тут така справа, що машина, вона ж коштує не 7 тисяч доларів, а 70+. І всі оці коцики, всі збиті сколи, всі подряпані дзеркала, це показувати треба більш ретельно. Тому що машина, вона дорога, і вона, ну, людина, коли купить цей автомобіль і подивиться, що там сколів на передній лівій двері набагато більше, ніж показали, то це буде трошки незадоволення. І це от просто безплатна порада. Будь-що більш ретельно треба дивитися. Тепер, що стосовно гальм. Дуже різануло ухо те, що
Один каже, та нічого не треба міняти, а другий каже, треба міняти. А насправді треба подивитися, де контрольна точка і з'ясувати, скільки там залишилось ще цих гальм. Бо запросто може бути така історія, що якщо диски були проточені, то візуально на глаз ви цього не побачите. Як побачити? На підйомничку прокрутить до моменту, де є спіл, або просто прокатить машину вперед до моменту, де є контрольний пропил, і тоді буде зрозуміло. Тепер пропоную подивитися, як оглядає один з наших технічних фахівців. Вони, в принципі, всю плюс-мінус однаково оглядають, але за довгі роки ми їх замучили так, що вони оглядають трошки інакше. Так, добрый день. Начинаем осмотр нашего автомобиля. Значит, сейчас посмотрим ее здесь. В принципе, при искусственном освещении мы все нюансы по покраске при этих лампах мы увидим однозначно. Передняя часть пленки. Сейчас посмотрим. Фары хорошо, бампер хорошо. Потертостей особых не вижу. Но это по низу. Но это на подъемнике мы еще посмотрим. Все хорошо. С этой стороны фара тоже по зазорам хорошо. Полировочка была вроде как. Полировали, видно ее. Заполировывали что-то здесь. Начнем с крыши, как обычно, по крыше. Полка вверх. У нас мошка есть, но пробитости я не вижу по кузову, по полке. Пробитости нет. Тут вроде бы пленка стоит, поэтому пробитости по пленке не видно. А толщина пленки. Так, 270 и 103. 160 микрон, стандартная толщина. В принципе, нормально. Да, пробитости по пленке не видно. Крыша не крашеная. Стекло сидит на месте. Стекло у нас есть попесочинность небольшая. Из крупных сколов. Не сколов, а ямочек. Раз, два, три, пять. Ну, я думаю, десятка два наберется на все стекло. Но именно трещин с лучами такого пока не вижу. Стойка у нас тоже здесь заклеенная. Тут как обычно. 144 в этом месте перевыщено, это понятно. Черный металл, колеровый металл. И вот это вот соединение черного металла с колеровым металлом у нас дает такую толщину. А дальше. Тут у нас 307 хорошо. С учетом того, что здесь заклеено, то толщина у нас хорошая. 160, 111. Тут хорошо. Крыша в этой части тоже здесь все отлично. Люк у нас стоит по зазорам. Крышка багажника по зазорам. Пластик весь на месте у нас сидит. Дальше по фонарям. Фонари целые, не потеют, не текут. Следов, нюансов каких-то я не вижу по нему. На бампере есть вот небольшая притертость. Ну, как бы за нее красить бампер не вижу смысла. Думаю, аккуратно можно это все привести в порядок. Накладка, вот есть такой нюанс притертый. Здесь, вот здесь опять же придется только красить, эта полировка и не уйдет. Опять же, накладку может быть и есть смысл покрасить, чтобы в глаза не бросалось. Диск колесный с этой стороны у нас пожеванный. По бордюрке, по этой стороне тоже есть бордюрка. И это надо будет под восстановление однозначно. Так это все не уйдет. По двери есть у нас вот такие вот вещи. Опять же, надо будет глубокую полировочку сделать на машине, потому что машина не полированная. Здесь вот есть небольшая притертость, обветки такие, где-то кусты, скорее всего. Но это у нас получается полировку надо. И вот здесь вот есть вертикальные вот такие вот пару царапинок. И вот тут вот тоже полировкой должны, по идее, все поуходить. А вот тут есть притертое зеркало. А здесь надо будет, опять же, это красить и заклеивать надо будет. Оно протерло и пленку, и краску. Поворотник получается здесь тоже он притертый слегка. Но он целый, герметичный, не потеет, не течет. Здесь все отлично. По двери задней. А ну-ка сравним, что-то мне не нравится слой. О, с этой стороны 124, 109, 125. Да. А вот здесь у нас побольше. 165, 155, 136, 158, 174. Лаком передутая, скорее всего. Сейчас будем смотреть. Дальше. Здесь у нас... вот видно. Потертость. Тут дело в том, что еще натертости от уплотнителей. Тут, в принципе, без вопросов. Оставим этот вопрос на улицу еще. Посмотрим. Но очень все похоже на... что может быть и подкрашивалось. Усадок каких-то, мусора пока не вижу. Здесь тоже натертости есть, но не такие. Получается, та дверь у нас перелаковывалась. Вот здесь вот где-то чуть-чуть был ударчик. Прям где-то вот здесь в одном месте 170 микрон. Прям царапина какая-то была. Я так понимаю, и перелаковали ее. 50, 70. Здесь тоже все отлично. Порог заклеенный. И порог у нас пленка, а ну-ка толщина пленки 77, 160, да.
Проем целый. Накладки у нас на месте. Здесь хорошо, в принципе, здесь все нормально. Значит, по передней двери, по внутряшке. 63 колеровый металл. Низ у нас целый абсолютно. Что касательно петель. Петли не крученные. Здесь не крученные. Здесь тоже все хорошо. Петля не снималась. Дверь задняя тоже не снималась. Я не вижу, чтобы она крутилась. Стойка средняя нормальная. Заводская этикетка. Сейчас проверим. Да, по ультрафиолету все хорошо. Здесь никаких вмешательств не было. Все заводское. По лючку. Лючок тоже на месте. Ну, здесь по крылу вопросов нету. Лючок тоже целый. Переднее крыло целое. Здесь оно тоже в бронепленке. 284. Один з моїх друзів звернувся, каже: Микола, я хочу придбати оцю лялечку. У мене просто на неї так стоїть, що аж от хочу так, щоб просто піпець. Я йому кажу: слухай, друже, ну не поспішай. Будь ласка, з'ясуй інформацію про цей автомобіль. Коли ти будеш бачити попередню інформацію, твій пил може дуже сильно змінитись. Поясняю, ми дуже багато автомобілів провіряємо через сервіс CarVertical. Про всяк випадок, внизу я залишу посилання на цей сервіс. І ось вам додатковий промокод 1авто. Це від нас вам подарунок, скидка 20%. Так от, що таке CarVertical? Ви можете з'ясувати по 35 державам світу, в тому числі і в Україні вже починає набирати обороти саме CarVertical. Так от, можна з'ясувати зафіксований пробіг останній на якихось сервісах, офіційних, неофіційних, при проходженні техогляду. Це допоможе вам з'ясувати. Ну, якщо машина, наприклад, пригнана з Європи, взяли її там з пробігом в 200 тисяч, сюди заїхали, опа, підкрутили, зробили там 70 тисяч, і начебто ніхто не узнає. CarVertical пам'ятає все. І якщо цей пробіг у автомобілі був зафіксований, він це побачить. Також ви можете побачити, якщо машина ремонтувалась десь в якихось сервісах, також можуть бути запросто фотографії. Про всяк випадок, ще раз кажу, сервіс CarVertical внизу під відео. Отут вам залишаємо промокод від 1авто для того, щоб ви перевіряли автомобілі перед тим, як на них їхати. І коли ви не бачите про автомобіль інформації, ну, багато, це також дуже корисна інформація. Це значить, що величезний шанс того, що ця машина ще ніде не засвітилася. Тому будь-яка інформація від сервісу CarVertical, вона дуже корисна. 120, нормально. Заводський слой, диски колесні. Бордюркой чуть-чуть покоцанные, спицы сами целые, в принципе. Так, видно, что здесь менялись рычаги, то есть машину обслужили перед продажей, здесь нормально все. По фаре, фара тоже по зазорам сидит отлично, не попесочена, но на бронепленке заклеена, пробитости нет никаких, здесь все чисто, красиво. Мусоринка в фаре одна небольшая, и все. Следы прикосновений есть какие-то, но опять же, не критически, здесь ничего делать не нужно. Решетки все целые, вот здесь вот тоже. А, так понимаю, столбик был. Вот здесь вот, похоже, чуть продавленность есть на бампере. Есть продавленность на дневном огне. По центру тоже капот, без нюансов, здесь все отлично. По левой фаре тоже, по зазору все аккуратно. И сама фара тоже. Без изъянов в пленке. Так, с этой стороны здесь все без вопросов. Крыло переднее левое целое. Так, дальше. Внутри варки тоже хорошо. Менянный рычаг. Диск колесный тоже, как обычно. Здесь у нас стойка целая, тоже не битая. Дальше передняя дверь 120, 136, 117. Здесь тоже. Опять же, уголочек чуть чесанный, поворотник целый. Дальше, по низу двери. По низу двери здесь она где-то в одном месте постоянно парковалась и об какой-то столбик постоянно набивалась. Опять же, это полировками все не уйдет. Можно попробовать на детейлинге вот это все, ну, в любом случае, заполировать. И белые точки останутся, их надо будет на детейлинге, можно будет аккуратно их подкрасить, подкапать. По внутри у нас здесь хорошо все. Здесь без нюансов. Дальше здесь у нас видим, крыло не снималось, дверь не снималась, петли не снимались. Здесь хорошо. Дверь задняя снималась зачем-то. Сейчас посмотрим. Ага, верхняя петля что-то регулировали. Видно, да, регулировалась. Нижняя у нас не трогалась. Здесь все отлично. Стойка средняя целая.
Может быть, бывает на предпродажке, может, не знаю, сейчас глянем. Дверь задняя здесь с этой стороны целая. Дальше, 133 здесь, отлично, 115, 110. Крыло заднее тут заполированное, голограммы есть. Что-то здесь было, но не критически. Следов ремонтов я не вижу никаких, может, какая царапина была. По бамперу тоже хорошо. Низа у нас целая. Повторить, катафот задний, какая-то царапина есть, но он целый, не треснутый, здесь отлично. Фонарь задний сухой, плафон задний тоже, центральный тоже, без потеков, без трещин, без ничего. 107, 108, 116, тоже маленькие, тут есть в одном месте, где-то тоже парковались постоянно, вот тут такие вот как бы точечки набитости имеются. Ну и зеркало тоже целое, стекло, то есть тут хорошо, по проемам не крутилось, не снималось, без нюансов, продавленности нет, мелкие потертости, что-то легкое постоянно ставили, доставали, может быть, коляску даже. Так, салон, давай, друга частина, салон. Розширений шкіряний пакет, але комбінація кольорів, ні, хтось кайфує оцих комбінацій, ну мені, не знаю. Ну, ця нитка, це ж замовляли під себе. Поняли, ці нитки, це все у нас іде напа, шкіра повністю. Вся ця карта дверна, верх, середина, це все дорогуща шкіра. Це ногами хтось тернув. Ну, я скажу так, хімчистку теж тут потрібно робити однозначно, і це ми можемо теж зробити якісно. Ось тут трохи ремнем потерлось, ось ця частина сидіння, бачиш, така. В цьому на палець побитий, вибачаюсь, але ну, життя таке, що все приходить трогати, лапати. Того руки, бач, страждають. На BMW пластик. Кермо, ну, теж його почистить і буде нормально. Спортхрона у нас є. Це кльово. Ну, на всіх ЖЖСках по опції спортхрона по умовчанню, правильно? Так. Ага, у нас тут ручка, яку треба буде привести в порядок, вона так виглядає. Це, мабуть, кільцем хтось затер. Мабуть, це все-таки їздив чоловік. Хоча могла їздити і дівчина. Цікаво. Якщо власник машини побачить це відео, то напишіть мені в директ. Буду максимально приємно. Так, здивований. 71 440 кілометрів. Пробіг нормальний для цієї машини. Абсолютно нормальний. Оригінальні коври лежать в нормальному стані. Тут теж все в порядку. Все ціле, все живе. Панорама у нас є опціонально. Я по Алькантару. От, блін, я їздив на Каєнах з Алькантари. Це, звісно, бомба. Алькантара. Розширений шкіряний пакет. Але в другій комбінації кольорів просто неймовірно приваблює. Дуже подобається. Я цього прям кайфую. Салон нормальний. Просто треба привести в порядок, похімчистити. Абсолютно. Ця сторона жива. Давайте перейдемо на ту сторону. Шкіра в класному стані. Хоча багато хто від цієї палітри кольорів кайфує. А, у нас ззаді. Ха-ха, в мене такого нема на моєму. Прикольно, клімат ззаді. Здалось, що сидіння знімалося. Що, типу, не прикрутили? Ну, слухай, причесати. Ось ще раз дані, відмітки. На гарантію поставити, кажуть, можна. Треба буде замінити два колеса. Ага, це у нас чи щось протікло всередину. Бачиш, якщо придивитися, то там така от як помутнілість всередині, як лід. Його не повинно тут бути. Чи щось протікло, і чогось тут почало біліти. Чи це? Макс, а ти зустрічав взагалі таку штуку? Я перший раз бачу. Глянь, оце панелька, поняв, сенсорна, глянь, воно по бокам почало біліти. Ні, так що? Ні, звісно, не зустрічав. Вони ще нові були, коли їх продавав, блядь. А що воно біліє? Ви бачили таке, кстати? Я не почув. Бачився, кромка біліє. Ага. І все. А, ну там буває. Так. А що воно біліє? Ну, біліє, ну, температура, такі режими, перебати десь. Ну, я перший раз таке побачив, що. А там по гарантії когось міняли, задні фанері оці. Ну, так. О, це як і у мене. Дивись, це все можна буде і справити. Все це можна буде справити. Ось тут, ось тут, ось тут. Оце все бачиш, по коцки. Ось тут у мене
теж така штука. Ну, у мене настільки воно страшне, але теж є. Так, мобіл це масло, яке заливається сюди, отаке, я теж таке заливаю. Глянь, а багажник, який у мене, внутрі. Посуми, да? Так, сильно, бачу, тут взагалі прям сильно. Ось тут теж пластик. І щось, глянемо, у них теж висипається воно. Ні, нормально. А ні, оце вже почало, а тут усік чуть-чуть почав ламатися. Це у них є така болячка в цих машин. Що на цьому шматку відео кидається особисто мені в очі. І тут я розумію, що хлопці, у них додатковий бізнес, або основний бізнес у них детейлінг, а додатковий це автопідбір. Бо просто красною нітю, такою здоровою, прошити через весь огляд. Оце ми можемо відполірувати, це треба відполірувати, тут треба прохімчистити, це треба убрати, ми це зробимо, ми це вміємо, ми це все класно робимо. Тобто ми робимо. І тут, ну, таке побажання в повітря, напевно. Насправді, хлопці, тут же ж замовляють огляд автомобіля, а не послуги детейлінгу. Якщо відверто, то будь-який автомобіль, навіть новий, завжди можна знайти, що зробити в ньому детейлінг. Навіть після тест-драйву легесенького, запросто автомобіль треба загнати на детейлінг, наприклад, убрати від піска, або ще щось, або до того я розповідаю це, що будь-який автомобіль, не зайвим буде зробити йому детейлінг. Але відео тут про автопідбір і рекламувати послуги. Ну, типу, окей, я розумію, що тут у вас додаткова лідогенерація. Нормально, окей, непогано. Але це вже не про автопідбір. І із того, ну, що мені особисто різануло вухо, то постійно йде порівняння. От у мене отакий автомобіль, а у мене не так, а у мене інакші хлопці, є інші комплектації. І це нормально, не знати чогось цього. Або десь там здивування. Вау, задній клімат, подивіться, вау, у мене такого нема. Це класний контент десь в TikTok, десь для Інстаграму. Але ці емоції для замовника, дивиться, ну, це трохи не туди. Замовнику треба або підтвердити, або спростувати автомобіль. Технічний його стан відносно ціни, битий, не битий. От треба конкретика. Конкретики в цьому відео трошки замало. І наприкінці, взагалі, отак от, приборка. Що у нас? Ага, 71 тисяча кілометрів. Це його пробіг? Це рідний пробіг? Да, все, сказаному треба вірити. Нікому не треба вірити. Тим паче, чим дорожча машина, тим краще крутять пробіги. І те, що мені будуть розповідати, що ні, на таких автомобілях пробіги ніхто ніколи не крутить, друзі, крутять. От зараз у нас зірвався після очередного інтерв'ю з Перекупом. Я вів розмову так, щоб записати інтерв'ю з чуваками, що крутять пробіги, і вони поки що дуже сильно дали задню і кажуть, ні-ні-ні, ми не будемо цього розповідати. І я це до того розповідаю, що треба перевіряти, треба робити комп'ютерну діагностику, бо там можна знайти набагато більше відповідей, а тут комп'ютерна діагностика не була зроблена. Тобто вирахувати здоров'я автомобіля, як там органи електричні почувають у себе на борту, цього не було зроблено, а машина коштує 70 тисяч плюс. Тому це трошки в штангу. Ну і далі, щоб не розганяти, не кричати, що от пацани погані, тут ще раз кажу, історія не про те, щоб захейтити, а історія про те, щоб допомогти зробити їм краще. Зараз покажемо, як робить Валентин огляд. По салону, значить, здесь у нас все отлично, 71 тисяча, дисплей все світиться, здесь все без вопросов. Руль у нас не перешитый, заводской, опять же, от кольца видно, с этой стороны у нас чисто, здесь у нас вот такие вот, как ямы имеются в коже, такие же имеются и вот здесь вот, то есть это явно с кольцом ездили. Так, дефлекторы здесь не выломаны, здесь хорошо, часы нормально, по верху пятен никаких нет, царапанности никаких нет, здесь тоже все отлично, здесь у нас отлично, здесь у нас отлично, здесь в принципе подушка тоже на месте, тачскрины у нас отрабатывает хорошо, здесь у нас по низу тоже, по консоли никаких нюансов не видно, все работает, джойстики, температура отрабатывает, вентилятор у нас не гудит, здесь все отлично с этим. Так, по верху люк у нас отъезжает, панорама без заеданий, без каких-либо нюансов, здесь в принципе все нормально, проветривание отрабатывает, закрылось нормально,
и отъезжает. Ну, в общем, нормально, но раз в год обязательно надо обслуживать панораму, чтобы не было у нас моментов никаких. Здесь у нас тоже все работает. Вентилятор. Вентиляторы хорошо. Тоже вентиляция сидений отрабатывает. Да, все отлично. Здесь, в принципе, все нормально. По сидению здесь тоже, в принципе, особых вопросов нет. Все отрабатывает. Единственное, что вот эта кнопочка как выломанная. Она как неровно стоит. Ее как сверху вот чем-то подковырнули. Но она рабочая. Она рабочая. Дальше здесь чуть-чуть, понятно, побито ремнем. Здесь вот пару царапин тоже от ремня есть, но не критически. Ремень сам оригинальный. Так. Тут у нас все отлично. Тут тоже что-то лежало, продавилось. Но сама кожа здесь хорошая. А вот здесь детское кресло стояло. Да, здесь стояло детское кресло. Вот эта вот продавленность от него. Здесь с этой стороны нет. Сетка. Тут все нормально. Вот тут вот эти вот такие потертости имеются. Продавленности такие вот. Что-то габаритное ставили. С этой стороны они по низу. Ну это докатка, домкрат, компрессор, весь секретка. Да, все на месте. Здесь все без нюансов. И обшивка, да. Такая вот, да. Характерная. Все подзацарапанная, но геометрия целая, без трещин, без ничего, но потертости есть. Так, по накладкам. Здесь порог не зацарапанный, не забитый хорошо, ковер в хорошем состоянии. Пару царапинок, понятно, будут иметься. Ремень сам хорошо. Ремень не стрелял, не затертый. Ничего, здесь в принципе все отлично. Здесь у нас по сиденьям детское кресло не стояло. Это хорошо. Сиденье само. Ну, здесь без нюансов. Без нюансов мне все нравится. Следов покраски, ремонта я как бы пока не вижу. Дальше по спинке сидений здесь тоже хорошо. Ногами не потерто, не забито. Так, потолок у нас черный, хороший, без пропалов, без каких-то нюансов. Само сиденье, в принципе, в хорошем состоянии. У меня как бы каких-то супер нюансов нет. Тут отлично. С этой стороны здесь ничего не побито. Ремнями не подерто тоже. Здесь, в принципе, немного ездили. Здесь тоже вообще все хорошо. Обычно ремнями тоже бьют. Здесь нормально. Здесь тоже хорошо. Трещин на экране я не вижу никаких. Ну, тут пленка наклеена. Похоже на пленку, да. Не буду поддирать, но да, пленочка. С этой стороны ручка. Ну, это от кольца вопросы. Белые пятна, наверное, это не знаю, что это такое. Не могу сказать, из-за чего она, природа их, но трещин нет. Здесь, в принципе, нормально все. Кроме того, что вот эти вот белые засветы есть под экранами. Дальше. Тут хорошо, хорошо. Потолок в этом впереди тоже целый. Здесь нормально. Подушки имеются, проверил. Здесь все хорошо. По стеклу, по вот этому месту. Это вот такие вот пару скольчиков отдельно сфоткаю. Не, ну под капотка, понятно, вымыт. Аккумулятор заряжается, а це плюсова крема вставляється. Ти можеш на зарядку кинути, а це мінусова, а це... Ну, в принципі, вона каже, чек 111 прийшла. Це у них перевірка офіційного дилера. Так, оце блок, оце мозги машини. Бачу, вони трошки окисляються. Це нормальне явище. З точки зору хлопців, це все, що можна подивитися під капотом Porsche. Такі враження, що там більше нема чого дивитися. Ну, тобто є мозок, дуже класно, що ви знаєте, що це блок керування, нічим не захищений. Дуже класно, що ви знаєте, де клеми, щоб прикурювати автомобіль, насправді, а не заряджати. Хоча хто як інтерпретує, бо заряджати насправді акумулятор, то треба прямо на клеми. Ну, це правильно по учебнику. І все десь там між клемами і блоком знаходиться сам двигун. А от двигун там же ж, ну, такий складний механізм, де там дійсно нема чого дивитися. Ні турбіни, ні теплообмінники, взагалі нічого. Тому, хлопці, тут мінус, тут трохи в штангу, бо машина та трошки не дешева. Під капотом ще заглянем. Здесь у нас нічого не розбиралось, не знімало здесь хорошо. Петлі у нас теж здесь не відкручувались, не регулювались отлично. На СТО знімемо, ще просмотримо це все. То, що касательно стакана, лонжерона. Лонжерон цілий. Даже замеряю. Тут совсем удобно все. 63, да, без следов разборки. По двигателю
Первое впечатление нормально. Ничего не вижу страшного. Здесь, в принципе, все хорошо. Дальше. Здесь у нас по стакану тоже все целое. Массовые провода не крутились. Здесь хорошо. Распорки не разбирались. Значит, тут никуда не лазили. Здесь отложений на пробке нет. Конденсатов нет. Здесь все замечательно. Так, визуально все целое. Это конденсат, пятно, ничего страшного от кондиционера. Тут все тоже в порядке, все целое. Все пластики на своих местах. Все целое, все красивое. Все как мы любим. Сзади тоже пластики на местах. Все на местах. Все сухо, нигде ничего не течет. С трубы течет конденсат. Вот, потому что машина стоит, это конденсат с трубы, это ничего страшного, это нормально. Визуально нормально, все нормально, ну типа все целое, все красивое. Мне снизу машина нравится. Такой беглый осмотр снизу, все классно. Абсолютно нормальний низ машини. Друзі, відверто, давайте коротко. Це не огляд автомобіля на СТО, ні, це можна сказати, що огляд дніща автомобіля на СТО. А огляд з технічної точки зору до цього не має ніякого відношення. Тому що ну, не поскривали защити, не подивились на двигун, коробку, не подивились дуже таких багато слабких місць. І для хлопців, що займаються детелінгом, вони чудово знають місця, куди треба дивитися. Пропоную подивитися, як на нашу точку зору повинен виглядати огляд автомобіля знизу. Так, подняли автомобиль, сняли защиту, значит, по низу пройдемся. По низу здесь, в принципе, все хорошо, все на местах. Никаких здесь ДТП не было по низу, подкрылки целые. Здесь хорошо, по резине у нас тут как бы какого-то износа нестандартного нет. А защита у нас тоже целая, значит, под защитой. Лонжероны целые, усилитель тоже целый, здесь хорошо. Патрубки, интеркулер тоже целые, без нюансов. А поддон у нас не снимался, заводской герметик, все здесь тоже все заводское, здесь никаких ремонтов по машине не было. Компрессор отлично, подушки у нас сухие, генератор нормально, сальник, кстати, тоже сухой. Здесь у нас какое-то небольшое, сейчас посмотрим. Это помпа, наверное, сейчас прокомментирую. Так, здесь у нас все сухо. Тут потеков нет, получается. То, что там мы сверху видели, это там сверху у нас идет. Дальше, здесь у нас сухо, здесь хорошо. Пластиковые все целые. Здесь отлично. Дальше, по подвеске тут хорошо. Следов не видно никаких разборок. Дальше, тут хорошо. Тут хорошо. Лонжерон целый. Колодки у нас. Колодки на подходе. Уже у нас тут идет сайлентблоки. Рычаги поменянные, да. Видно хорошо. Здесь хорошо. Задняя часть двигателя тоже у нас сухая. С этой стороны тоже все хорошо. Рычаг меняный. Все отлично. Так, по нижней защите все целые, не битые. Отлично. Пороги все на месте. Хорошо. Хорошо. И по этой стороне тоже у нас. Здесь все на местах, пластики все на месте. Так, сняли защиту еще одну под коробкой. Под коробкой здесь хорошо. Тут нормально, тут тоже все отлично. С этой стороны тоже все хорошо. Коробка, двигатель сухой. Хорошо. Редуктор тоже у нас сухой. Пыльники все на месте. Ничего, здесь сальники тоже все сухие. Здесь нормально все. Рулевая тоже хорошо. Там у нас тоже все хорошо, тоже все чисто, сухо. Здесь у нас тоже по коробке, по бокам, сверху тоже чисто. Тоже редуктор на месте, сальники чистые, включение туда тоже здесь нормально. Здесь все хорошо, по задней подвеске тоже колодки, уже больше половины износ, датчики целые без вопросов. Задний редуктор сухой, следов его разборки тоже и снятие не видно. Тут отлично. Тоже хорошо. Хорошо. Рычаги регулировки на месте здесь нормально. Пыльники на пневме тоже здесь на баллонах на месте. Отлично. Под бампером тоже все в заводе без нюансов. Все стоит как надо. Тут у нас подвеска его
тоже следов разборок не видно. Здесь абсорбер тоже хорошо, хорошо, хорошо. Защитки тоже все на месте. Тут, в принципе, вопросов вообще никаких нет. Амортизаторы тоже сухие. Так, еще раз сюда вернемся. Здесь, в принципе, ничего я больше и не вижу. Ага, датчики вот эти, да, нормально все. Да. Датчики. Тяжки целые. Вроде все. Однією з обов'язкових умов, зі слів замовника, коли він замовляв послугу, він запитав у хлопців, не запитав, а наголосив на тому, що треба зробити ендоскопію двигуна. І також він наголосив нам на цьому також. По ендоскопії вони будуть її проводити самостійно, нам вони це зробити не дають. Ну, єдине, що я би попросив все-таки, якщо вони не дають її посмотрети, що хоча б там хтось мог поприсутствувати, щоб мені фотографії другі не прислали. Ми будемо дивитися, ми це все будемо фіксувати на відео, ми це все будемо бачити. Ну, хорошо, хорошо, хорошо. Ділер каже: ні, не потрібно робити. Вони такі: о, точно, не потрібно робити ендоскопію двигуна. І так замовнику передають: не потрібно робити. Валентину кажуть: не потрібно робити ендоскопію двигуна. Я тут легесенький відступ зроблю. Десь він правий. Він мається на увазі ділер, тому що насправді ці двигуни в цих паршах, вони не страдають задірами. Тому що зазвичай лежить подивитися, чи є там задіри, чи ні. Але, зокрема, задірів можна взагалі здоров'я двигуна подивитися. Ми ж пам'ятаємо, що в багажничку лежить кілограмчик масла, а це масло кудись дівається. І Валентин чудово розуміє, що на ньому відповідальність. Він каже: ні-ні-ні, пацани, треба подивитися. Вони кажуть: ні. Він каже: да, гаразд, ми самі подивимося. Ця послуга коштує окремо 7 тисяч гривень. Окей, нехай вона коштує окремо, ми її подивимося. Гаразд, ми подивимося, потім вам скажемо. Ви там десь почекаєте. І Валентин такий: ні-ні-ні, я буду знаходитися при огляді цього автомобіля, нехай будете оглядати його ви, а я буду присутнім і дивитися, показувати де, що, куди і як дивитися. І тут є фундаментальна різниця між тим, що не треба дивитися, а й дійсно не треба дивитися, і не треба дивитися, і настоять на тому, що треба подивитися, треба з'ясувати, чи дійсно двигун здоровий, тому що двигун коштує не 2, не 3 тисячі доларів. Це така недешева іграшка, і тут навіть коштах, не в коштах справа, а кошти, а справа в тому, що дуже довгий час буде робитися ремонт цього двигуна. Тобто ви купуєте машину за 70 плюс тисяч доларів, потім через який час, можливо, є ймовірність того, що воно встане на ремонт. Так от, щоб була впевненість, треба заглянути ендоскопом, подивитися на ключові моменти, і стане все зрозуміло. Хлопці не захотіли настояти, ми настояли, задача виконана. Так, це у нас який циліндр? Третій. Третій циліндр, ага. Чистенько все добре. Ну, хонка є. Але... Ну, так, да, навіть цих немає рисочок. Навіть зношення немає. Угу. Стояв багато, так? Да? Бачу, як жовтий оце. П'ятий. П'ятий, ага. А ну, стоп, а ну трошечки сюди. Це що? Вверх, отак. Ні, оце все. Це грязь чи що це? Ну, воно вроді як, да. Ну, бачиш, ти так ведеш, і воно. Це теж, я думаю, що відкрите стояло, може. Та ні, це не задір. Ні, я не про задір, я просто думав, що це каплі, знаєш, схоже на воду. Думав, що це. Це п'ятий циліндр не вимитий, нічого. Це і поршень. Поршень, теж, да, нормально. Угу. Так, перший циліндр. Значить, по ньому. Тут все чисто. Потертості є, да, такі. Місто перекладки, да, поршня. І все. Хони всі чисті, і все. Все отлично. Так, це шостий. Дальній по лівій стороні. Угу. Сюди от вниз чуть опусти. Угу. Да, задіров нету. Все отлично. Поршень теж в нормальному состоянии. Так, четвертий поршень у нас. Циліндр. Поршень, в принципе, чистый, налета прям никакого такого серьезного нет. Хоны на цилиндре хорошие. Здесь вот такие вот, прокомментирую, горизонтальные вот полосы. Это машина стояла долго, это оно прихватывало там. Задиров точно нет, по пробегу точно это оно. Признаки такие явные. Не постоянно она ездила. Так, и последний, второй цилиндр у нас. Ну, задиров нет никаких. Тоже такой горизонтальные прихватки. Это со свечей мусор, да, прилип, когда выкручивали, пооблетал. Ага, да, там мусор со свечей. Все, я думаю, тут, да, круг есть. В принципе, нормально. Так, и отдельно прокомментируем то, что здесь, значит, по турбинам сухо, следов разборки, ремонтов я не вижу никаких.
Везде все на месте колхоза никакого нет. Клапанки сухие, потеков нет никаких. Сзади тоже у нас в развале сухо. С этой стороны есть небольшое тут запотевание. Ага, это у нас похоже что-то или заливной. А, это вот отсюда заливной горловинки, чуть-чуть уплотнение. Потому что вот здесь вот мокро. И вот здесь вот тоже мокро чуть-чуть. Мокро, но это не мылось, это вот оно вековое там лежит. И следов разборки я тоже не вижу никаких. Здесь у нас по низу все чисто. Маслоотделитель тут хорошо. Катализаторы тоже не разбирались, не снимались. Здесь отлично. Стык коробки тоже не залитый. Там все отлично. Здесь масляный фильтр. Тут тоже все сухо, все хорошо. Впереди здесь тоже нормально. Единый спільний результат після огляду хлопців і після нашого огляду він є. І цей результат – це те, що не куплений був автомобіль після огляду хлопців нашим замовникам, і також не був куплений автомобіль після нашого огляду. Тільки з однією різницею. Справа в тому, що після огляду хлопців замовнику взагалі було незрозуміло, що з автомобілем. А після нашого огляду йому навпаки стало все максимально зрозуміло, і він цей автомобіль в совокупності недоліків не придбав. Людину без уваги ми не залишили. І зараз він вже їздить на Каєні, але не за 70, а дешевше. Ну і звісно, що приємніше їздить на Каєні дешевше, ніж за 70. Але тема відео не про це. Тема відео, от хлопці, чесно кажучи, ті, хто займається автоподбором, отак от, легко з наскоком, ви можете попасти на автомобіль Франкенштейн, якісно зроблений, і з таким поверхневим оглядом ви цього не зрозумієте. І якщо ви порадите такий автомобіль, то мені дуже не хотілося, щоб вас потім знайшли десь там в лісопосадці чи ще. Тому що проблем цей автомобіль потім може доставити безліч. Тому, будь ласка, більш ретельніше, більш уважно, більш структуровано. І це... Ну, відверто кажу, це не хейт, хоча можете сприймати як завгодно, це більше конструктивна критика. Це порада, це із любові сказано. Ладно, відео і так уже вийшло довгим. Дійсно, нічого поганого не хотів. Я хочу черговий раз сказати, що у нас ціль кампанії – це позбавити Україну від автохламу. І у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.